107 людей померли від коронавірусу в Китаї. Кількість заражених зросла вдвічі за останню добу до 4,5 тисяч. 64 людини пройшли курс лікування і виписалися з медзакладів. Такі дані озвучив на брифінгу виконувач обов'язків гендиректора центру громадського здоров'я Ігор Кузін. За його словами, в Україні випадків ураження коронавірусом, який походить з Китаю, не зафіксовано. За словами Кузіна, наразі Україна веде перемовини зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо постачання тест. Для швидкої діагностики цього штаму коронавірусу замір температури пасажирів на прямих авіарейсах з Китаю до України та інформування закладів охорони здоров'я щодо того, як виявляти та діяти у випадку підозри на зараження коронавірусом, такі першочергові заходи діють в Україні для запобігання розповсюдження вірусу китайського походження. Про це на брифінгу повідомив гендиректор директорату громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я Андрій Скипальський. За його словами, в аеропорту Бориспіль посилено бригади епідеміологів. Та екстреної допомоги для перевірки туристів з Китаю ведеться робота для того, щоб запровадити на борту скринінгові анкети для як мінімум прямих рейсів. І ще ведеться розмова про непрямі рейс? Я думаю, що так також буде запроваджено з метою інформування пасажирів, а також збору відповідних даних про підозру і розробляється алгоритм реагування і виявлення. Китай обмежує пересування країною, а місто Ухань з населенням 11 мільйонів людей, звідки походить вірус, нині в ізоляції, разом із сусідніми містечками провінції Хубей. Туроператор Джой А повідомив, що на острові Хайнані залишається ще близько 300 туристів. Решту днів, яку туристи мали відпочивати у Китаї. Компанія обіцяє відшкодувати. Повідомила керівниця піар-департаменту компанії Джойнап Ольга Ткаченко уже якщо турист вже в подорожі і використав на весь термін перебування, йому повернуть суму за невикористані ночі відповідно до контрактної ціни проживання, прописаної у договорі. Додаткових компенсацій не передбачено. Кожному туристу потрібно буде звернутися з персональною заявою до туроператора. Тоді вже буде здійснюватися розрахунок, і вже про перші випадки зараження коронавірусом серед тих, хто не відвідував Китай, повідомляють у Японії та Німеччині. Так, міністр охорони здоров'я Японії Кацунобукато розповів, захворів водій автобуса, який на початку січня перевозив дві групи туристів з Уханя. Таке передає Кіоду Ньюз. А в Німеччині атипову пневмонію діагностували у 33-річного чоловіка. Про таке повідомив Андреас Запф, керівник відділу безпеки здоров'я та харчування баварської держканцелярії. За його словами, Чоловік контактував з китайською колегою, яка відвідувала Німеччину минулого тижня. Питата російської держдуми Петра Толстого не підтримали як кандидата на посаду віцепрезидента парламентської асамблеї Ради Європи. Такі результати першого туру таємного голосування ідеться на сайті Парі Толстого не підтримала достатня кількість делегатів. А другий тур теж відбудеться сьогодні. Якщо голосів знову забракне, росіяни мають запропонувати нову кандидатуру. Вчора українська делегація оскаржила призначення на посаду віцепрезидент. Та Петра Толстого 2016-го його обрали депутатом Держдуми. Понад 20 років працював журналістом в Україні внесений до санкційного списку через антиукраїнську позицію. Електронні лікарняні планується запровадити в Україні з 1 квітня. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомив заступник міністра соцполітики Олег Коваль. За його словами, процес оформлення таких документів буде автоматизований. Лікар підписуватиме лікарняни за допомогою цифрового підпису в електронній системі після чого інформація через реєстр в пенсійному фонді автоматично передаватиметься у фонд соціального страхування, який визначатиме суму компенсації. Запровадження електронних лікарняних по тимчасовій втраті працездатності дозволить державі заощадити в рік до 5 мільярдів гривень. Сказав Олег Ковар. Укрпошта сьогодні вела в обіг поштову марку присвячену 200 річчю відкриття Антарктиди. Саме цього дня експедиція першовідкривачів під командою Фабіана фон Белінсгаузена Підійшла майже притул до берегів крижаного континенту. Заступником командира експедиції був країнець Іван Завадський. З такої нагоди у столичному голопоштамті відбулася урочиста церемонія спецпогашення цієї поштової марки. Пам'ятну марку бачила Ірина Щербатюк. Наклад поштової марки до 200-річчя відкриття Антарктиди 130 тисяч примірників. На ній зображений пінгвін, основний мешканець і символ Антарктиди. Розповів генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Пінгвін, Антарктида і станція з минулого року фотографія, яка зображена штемпель, який запускаємо цю марку, визначає відповідно цю по за словами Ігоря Смілянського. До поштової марки випущено конверт перший день, поштову листівку та виготовлено спеціальний поштовий штемпель. Додам Антарктиду ви. Знано надбанням світу там мешкають пінгвіни і тварини, які здатні витримати 90 градусні морози. Також Антарктида найчистіший природний заповідник.